97. З вами рубрика «Кіноманія» і я її ведуча Марія Гужва. Сьогоднішній фільм однозначно сподобається всім дівчатам та тим, хто любить молодіжні комедії. Не перемикайтеся. Оторва. 16-річна Поппі Мур – розпещена самозакохана дівчина, що живе в Лос-Анджелесі. Коли чергова вечірка завершується скандалом, батько відправляє Поппі в англійську школу, щоб привести дочку до тями. Дівчина рветься на свободу і робить все, щоб її виключили. Але вчителям не так-то просто протистояти британським школяркам. Нарешті Поппі стає ясно, що погана поведінка їй не допоможе. І разом з новими подругами вона розробляє ідеальний план втечі. Але саме завдяки цьому плану вона розуміє, що, можливо, хоче залишитися. Актриса Дейзі Донован, яка з'являється на екрані стрічки, привнесла в сценарій сучасну молодіжну мову. Вона згодом зізналася, що ходила для цього в бібліотеку і крадькома слухала розмови тінейджерів, що готувалися до випускних екзаменів. Емма Робертс у ролі Поппі Мур – гарної дівчини, що не хоче жити за правилами інших. Алекс Петіфер – це Фредді, син директорки школи, у якій навчатиметься Поппі. Наташі Річардсон дісталася роль місіс Кінгслі, мами Фредді та директорки Ебі Маунт Скул. Джорджія Кінг – це підступна Гарріет, настільки закохана у Фредді, що їй море по коліну і немає ніяких перешкод. Виконавці головних ролей Емма Робертс і Алекс Петіфер, як і їх персонажі на екрані, стали зустрічатися в житті. Проте зустрічалися вони недовго – десь рік. За цей час Алекс навіть зробив татуювання на зап'ясті з ініціалами Емми, що й досі не звів. У стрічки «Оторва» немає нагород та номінацій. Чим це продиктовано – неясно. Проте це дуже цікава молодіжна комедія з елементами мелодрами. У тебя есть разрешение не присутствовать на занятиях? О, да есть! Вот оно! «Оторва» – це круте молодіжне кіно, що можна дивитися ні про що не замислюючись, як у великій компанії, так і самому. Рейтинг за даними сайту IMDb склав 6,1 балів з 10. А наша редакція віддає сімку за гарну картинку. Приємного вам перегляду та гарного відпочинку. До нових зустрічей!